хто бував на засіданнях нашої комісії чи на сесії Господи Вас, завжди ставиться питання, що отримані громади. Всі спочатку обіцяють, будуть сорочки, що все буде для громади, все кілька громади, а кінця в результаті ми маємо те, що ми маємо особи. Це їздять машини 40-50 тонн. Вже їздять не по дорозі, а їздять по газовій трубі, по баніч дорозі. Дороги прогнозує в якійсь мірі держава, можливо, прогнозує. Хто прогнозує будинки, які знаходяться понад дорогу. Громада, Солана Сачевичі. Є підписи, які передані голові обласної ради. Була проти розробки цього кар'єра, який зараз свіжий відкрився. Я працюю місяць, один місяць. Дороги я ще не зруйнував, не спів. Зруйнувати, розумієте? Але оце перешкоджання, це не мені перешкоджання, це перешкоджання оцим людям, які їздять, заробляють копійки. Це підбурення людей, маніпулювання людською свідомістю, виводження двох-трьох людей, бабок на дороги і перегрошувати дорогу. Розумієте? Це маніпулювання, це не можна так робити. Ми законом все робимо, ми нічого не нарушаємо. Автобус побудований на урочищі. Маємо червені урочище видобування піску. Маємо соки видобування піску, маємо луки видобування піску, маємо носочевичі видобування піску. Тобто можливість річкового використання транспорту є. І це рятує всі дороги. І місцеві, і обласні, і районні, і державні, і всі дороги це реалізують. Але слідуючий момент стоїть питання, от моя така думка. Розумієте, можна з Луцьк сантехмонтаж надавати їй кар'єр через те, що їхні це потреби в тому. Я вибачаю, тут буде. Чи будь-які інші крупні компанії. Ну, але видобувниками надр стають фізичні особи. Ну що ти з нього візьмеш? Податки. Ну скільки робочих місць? Екскаватори все. Перевізники це взагалі інша структура. Працівник ДАІ стоїть. Працівник ДАІ не має права навіть потребувати товаротранспорту на кордоні, розказуєтеся. Не може перевірити свідоцтво про підприємницьку діяльність водія. Та в нас автомобілів чорних оцих є, зілів, оцих КАМАЗів, це ціла куча тих зілів, які не є підприємцями. Їхав до вас на нараду. Ми, Рожище, не можемо контролювати цю ситуацію. А ви не можете її контролювати. Стоїть знак на трасі Луцьк-Ковдра. Який? 24 тонни. Переді мною їде автомобіль, який вантажує підніміць 50 тонн. Питаю задачі. А хто це все контролює взагалі? Я розумію міського голову, розумію, які громади, які живуть нижче нас, скажімо так, і по яких рухається і це. Просто одна теза. Питання, як вирішити. Ну, от я просто не. От ми коли вирішимо, це ж неоднозначне питання. Стоїть листок з однієї сторони такі-такі. Але має бути теза, має бути і вовки ситі, і вівці цілі. Тобто, надо поняти з бюджету. Треба розробити перше. Проект під'їзних доріг. Це практика світова. Ніде в світі такого нема, щоб кар'єрна під'їзна дорога суміщалася з тією дорогою, яка тим більше знає, яка дорога в даному випадку, як ви кажете, там не тільки 18 тонн, але там і 10 не втримає. Там така дорога, що вони навіть машини не їздять, за сортів туди на навіз, взагалі туди не їздять, а там їздити кожен службовець. Це стоїть питання. Сьогодні нам треба, щоб йти рухатися вперед. Перше, на перший порах срочно виділити кошти для того, щоб розробити два маршрути. Один від Носачевський, другий від Сокільський. Направити їх в сторону пожару і минаючи ці населені пункти, де можна використати, і починати будувати.